Ще влітку Олена могла пересуватися самостійно. Перемагаючи сильний біль, навіть поїхала в Барселону. Там її долучили до експериментальної програми з лікування метастазів. На неї були великі надії. Однак фінансування програми скоротили, і Олені довелося повернутися в Україну. Тут альтернативного лікування немає. Хвороба стала прогресувати, і жінка повністю злягла. Зараз її життя залежить від цих ліків. Син Дмитро розповідає, для його мами це на сьогодні порятунок. Вони бачать результат, це підтверджують і досліджують. Дмитро, як може, допомагає найріднішій людині. Заробляє за кордоном, але і цих грошей не вистачає. Бо тільки на тиждень Олені потрібна упаковка таких ліків, а коштує вона значну суму – 20 тисяч гривень. Діагноз меланома – рак кожи. Лічення, іменно дорогими лікарствами, почали з 19-го року. От, почали покупати через теж людей, які боліють вже довгий час. Потому что в нашей онкологии никакой-то помощи с лекарствами ничего не могут. Мы не могли все время покупать их, потому что это сумасшедшие деньги, все сбережения и кредит, и все, то есть все ушло на эти лекарства. Олена вірить, що переможе недугу, що ліки поставлять її на ноги. І завдяки цьому лікуванню вона зможе далі боротися та жити. Якщо хто може хоть какие-то деньги перечислите. Бо сын зарабатывает в другой стране, а этого все равно не хватает, потому что у нас кредиты. Надо их покрыть, а потом покупать новые препараты и их пить. Понад усе мріє про одужання Олени її мама Ольга. З вірою в краще літня жінка звертається до земляків з проханням відгукнутися. Одна моя надежда на вашу помощь. Мне уже 80 лет, и я хочу дожить до того, чтобы она встала на ноги, чтобы уже она могла сама быть без меня, а мне очень тяжело с ней. Допомогти онкохворій Олені можна грошима на банківський рахунок сина Дмитра. Зв'язатися з самою Оленою можна телефоном. Надія Шевченко, Олексій Правицький, «Цей день».